Майже неушкоджений черпак – найцінніша знахідка археологів у цій розвідці, каже Ігор Старенький, керівник експедиції. Черпаки такого типу, вони не характерні для чорноліської культури. Розпочали шукати аналогії, і найближчі аналогії, причому трішки такі віддалені, знайдені в групі фракійського гальштату, це Басарабашов-Донеште, територія північної Молдови. Ми можемо датувати даний черпак приблизно 8 століттям до нашої ери. Черпак помістять разом з іншими артефактами залізної доби в музеї-заповіднику. Що цікаво, що такі посудини дуже часто вони трапляються на похованнях. Зокрема, єдині і наближені аналогії до знайденого черпака, вони походять саме з могильника в Шовданеште. Подібні знахідки бувають нечасто, каже керівник археологічної експедиції. Він, його колега Петро Болтанюк, завідувач сектору музею старожитності заповідника та студент історичного факультету університету Огієнка Євген Левінзон, дослідили 30 кілометрів прибережної зони Дністра. Остання розвідка, яку ми здійснювали, це 22 кілометри по береговій лінії, це по болоті при високій дуже вологості. Сьогодні значно тепліше, ніж тоді. Такі в'язки надзвичайно важко було йти, власне, поплатився тим, що потягнув ногу. У нас таке романтичне уявлення про археологію, це така Лара Крофт, яка бігає і збирає тільки скарби. Прямо скринями їх дістає. Насправді археологія достатньо складна наука і фізично достатньо теж непроста. За півгодини сьогоднішньої розвідки археолог витяг з глинистого ґрунту кілька уламків керамічного посуду. Це давньоруська кераміка, поодинокі фрагменти черняхівської кераміки і достатньо подужно проставлений період ранньомодерного часу, це 17-19 століття. Науковці дослідили 30 кілометрів прибережної зони та квапляться розвідати, скільки встигнуть, доки не завершить плановий ремонт дамби Дністровського водосховища і вода не поглине берег на десятиліття. Рівень Дністра, наскільки понижується, як зараз, дуже рідко. Оголюється величезна частина берегової лінії, що дає можливість доступу до тих об'єктів, до яких ми зазвичай не маємо доступу, оскільки вони знаходяться під водою. Де саме провадять розвідку, науковці просили не оприлюднювати. Зі слів Ігоря Старенького, остерігаються чорних археологів. Нагадаю, Дністровське водосховище побудували в 80-х роках 20-го століття. Тоді в урочищі затопили 63 села. Простягається об'єкт на три області: Хмельницьку, Чернівецьку та Тернопільську. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.